доброго дня. Дзень добры Państwu. Ради всім повідомити про те, що в нас зараз, ми продовжуємо, по-перше, продовжуємо приймати людей, які переміщені тимчасово з України до Тернобжику. Є мені дуже мило повідомити Państwa, що надал приймуємо людей, які трапили з України до Тернобжику. Люди приходять у нас, ми їх реєструємо, беремо їх дані, так як і раніше. Osoby te zgłaszają się do nas, przyjmujemy ich dane, rejestrujemy ich tak jak poprzednio. Але дуже ми вдячні президентові міста Тернобжик Дарику Божику, за ініціативи якого будуть відбуватися курси польської мови для українців. Jesteśmy bardzo wdzięczni prezydentowi miasta, panu Darkowi Bożek, z inicjatywy którego wkrótce rozpoczniemy kursy języka polskiego dla Ukraińców. Ми почали вже записувати всіх бажаючих. Люди або телефонують нам, або звертаються сюди до нас особисто. Ми беремо їх контактні номери телефонів, щоб потім повідомити про день і час цих курсів. Розпочалися вже реєстрацію осіб, хочучих до взяття участі в курсах. Люди звертаються до нас або особисто, або телефонічно. Bierzemy od tych osób chętnych do udziału w kursach kontakty telefoniczne po to, abyśmy się mogli z nimi skontaktować w późniejszym okresie. На часі зараз визначаються з місцем, датою, але вже відомо, що курси будуть відбуватися три рази на тиждень, по дві години кожного разу. Nie są jeszcze ustalone bliższe konkrety. Wiemy tylko, że kursy będą odbywały się trzy razy w tygodniu po dwie godziny. І буде це відбуватися після обіду, тому що це буде проходити, скоріш за все, в школах, а в школах перша зміна навчаються діти, тому після обіду. І курси будуть мати місце по обіді, тому що в порі вчеснішої будуть відбувати заняття в школах, і тоді будуть, пізніше будуть вільні сали. Ще раз повторюю, що курси будуть безкоштовні, і всі бажаючі, які ще хочуть записатися, будь ласка, приходьте до нас на Міцкевича 7, кабінет номер 7, і ми запишемо вас на ці курси. Курси будуть, то значить, хочучих до участі в курсах язика польського запрошуємо до нас на Міцкевича 7, і будемо тут виконувати записи. Кожному потім ми будемо телефонувати і розповідати, де, коли і як вони будуть відбуватися. Będziemy kontaktowali się z każdą z tych osób i wtedy przekażemy szczegóły, kiedy, gdzie konkretnie będą się odbywały te kursy. Тільки наразі ми записуємо прізвище, ім'я і номер телефону. Потім уже, коли будуть сформовані групи, я думаю, буде якась певна реєстрація цих людей, а поки що ми беремо тільки прізвище, ім'я і номер телефону. На разі потребуємо тільки ім'я, назвисько і номер телефону. О іле вже дійде до фіналізації тих курсів, тоді попросимо о... Яких вже певні документи. Вже о певну документацію. Ми думаємо, з наступного тижня курси вже почнуть працювати. Мислимо, що від наступного тижня te kursy się rozpoczną. My думаємо, що це буде відбуватися в школі номер 3, але ще може все змінювати. Spodziewamy się, że te kursy będą miały miejsce w szkole numer 3, ale wszystko może jeszcze ulec zmianie. Перш за все хочеться зазначити, що ці курси поки планується проводити для людей дорослого віку, тому що ми намагаємося всіх дітей влаштовувати в школи або дитячі садочки, де діти будуть вже мати спілкування польською мовою, а поки що ці курси будуть тільки для дорослого населення, для людей, які переїхали тимчасово з України і хочуть вивчити польську мову. Хотілося б ще зазначити, що te kursy na razie przeznaczone są tylko dla osób dorosłych, dla tych, które przyjechały z Ukrainy, dlatego że dzieci mają możliwość kontaktów ze swoimi rówieśnikami w szkołach i w przedszkolach.
Так, і тому поки що ці курси тільки для дорослих. Так, наразі ці курси са призначені тільки для осіб. І тільки дорослих. Для тих, хто перемістився з України під час бойових дій, тобто з 24-го. І тільки для тих, хто знайшлися з України тут по 24 лютого. Ще раз ми дуже вдячні президентові міста, тому що це було саме таке болюче питання для громадян, тому що язиковий бар'єр, незважаючи на те, що мови вони схожі, але люди просили саме за мовні курси, і президент пішов на зустріч, і ці курси вже будуть з наступного тижня. Jesteśmy bardzo wdzięczni prezydentowi miasta, dlatego że temat kursów to była największa bolączka, jaką uchodźcy podnosili i pan prezydent wyszedł naprzeciw tym prośbom, oczekiwaniom i stąd właśnie temat tych kursów. Чекаємо на кожного ще українця, який бажає потрапити на ці курси. З 9 до 1 години, крім суботи, неділі, ми працюємо. Чекаємо на кожного українця, який хотів би взяти участь в цих курсах, від години 9 до 13, опроч субот і неділь.